Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми повертаємось до судового процесу проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації. Нагадую, триває другий тиждень судового процесу, і станом на кінець 25 квітня 2024 року ми маємо наступну інформацію, яка стосується відповідного процесу. Прокурори завершили допит першого свідка Девіда Пекера, який, власне, розповів присяжним у цій справі, як він заплатив за історію Карен МакДугал, щоб змусити її мовчати про ймовірний роман з колишнім президентом Трампом, і як його відмова сплатити кошти за розповідь акторки фільмів для дорослих Стормі Деніелс призвела до того, що Майкл Коуен, агент Трампа колишній, зрештою, заплатив ці 130 тисяч доларів за мовчання Стормі Деніелс. Прокурори у четвер, як я вже сказав, завершили допит Пекера, який детально описав, як він працював і з Трампом, і Коуеном для придбання шкідливих історій про колишнього президента у період виборчої кампанії 2016 року. Далі CNN говорить, що свідчення Пекера прокурорами тривало більше 6 годин протягом 3 днів. Тобто за цей період часу прокурори проводили цей допит. Він описав, як вкладав гроші в схему «зловити та вбити», щоб приховати історію МакДугал. І саме відмова Пекера заплатити за історію Деніелс призвела до того, що Майкл Коуен сплатив ці кошти, як було зазначено, знову ж таки, вище. Пекер також засвідчив, що він і його головний редактор спочатку попередили Трампа і Коуена про те, що Деніел купує її історію, я так розумію, з цієї МакДугал, і що Пекер відмовився від спроб Коуена змусити його купити цю історію. Далі Пекер зазначив, що Трамп дуже розлютився, коли історія МакДугал стала публічною. Також Трамп телефонував Пекеру, коли МакДугал дала інтерв'ю Андерсону Куперу CNN, це відбулося у березні 2018 року, ну і, власне, запитував Трамп Пекера, чому МакДугал почала говорити про це публічно. На що Пекер сказав колишньому президенту, що він вніс поправки до угоди з МакДугал щодо спілкування з іншими ЗМІ. Далі Пекер сказав, що це дуже сильно розлютило Трампа, тому що колишній президент хотів до кінця приховати ці історії з МакДугал і, власне, з Деніелс. Станом на четвер, 25 квітня, суддя Мерчен не виніс рішення щодо дописів Трампа, які порушували його розпорядження. Натомість прокурори подали ще одне клопотання про притягнення Трампа до відповідальності за порушення того ж самого розпорядження Мерчена, оскільки Трамп почав писати дописи в бік цього свідка Пекера, і там були формулювання, що ти маєш там говорити під час допиту потрібну, знову ж таки, інформацію, так, щоб не було якихось наслідків. І, власне, це також буде розбиратися суддею Мерченом. Ось цей епізод з приводу дописів бік цього свідка. Далі адвокати Трампа подали клопотання щодо можливої відсутності Трампа під час судового процесу. Це все відбувалося в четвер, оскільки колишній президент міг бути присутнім у Верховному суді, де розглядалась справа про його імунітет. Але Мерчен відхилив це клопотання, і Трамп далі був присутній під час цього судового процесу. Далі відбувався допит Пекера з боку адвокатів Трампа,
І під час цього процесу Пекер погодився з тим, що приховування історій було стандартною операційною процедурою. Також Пекер сказав, що багато політиків, власне, співпрацюють із ЗМІ, щоб просувати свій імідж і іноді вигравати вибори. Тобто, що в самому факті купівлі історій про діяльність тієї чи іншої людини, щоб це потім замовчувати тут, нічого такого поганого немає. Далі адвокат Боу отримав свідчення від Пекера про інших знаменитостей, історії яких він придбав, щоб вони у подальшому не були опубліковані. І тут наводяться такі факти, як угоди з Арнольдом Шварценеггером, контроль над історією про актора Марка Уолберга та інші епізоди. Про це також говорить CNN. Власне, адвокати хочуть показати таким чином, що немає жодного криміналу у тому, що є такі організації, до яких можуть звернутися ті чи інші політики. І, власне, там попросити ці організації так, щоб вони придбали історії, так, які не бажані для публічності, щоб люди про це не знали. І, власне, щоб ці організації купляли відповідні історії і їх приховували, наскільки я зрозумів ось ці слова Пекера. Це з приводу того, що відбувалося у період з 22 по 25 квітня в контексті судового процесу над Дональдом Трампом. У подальшому, власне, ми будемо слідкувати, як буде розвиватися ця справа, які свідки будуть допитані наступні. І, власне, на YouTube-каналі Independent Politics ми будемо про це говорити. Ми можемо підсумувати цю інформацію наступним фактом. Судовий процес продовжується, є допит цього свідка Пекера. Він дійсно підтвердив, що була купівля історії Карен МакДугал. І, власне, була історія, за якою Пекер відмовився так сплачувати кошти за розповідь Стормі Деніелс. Так? І це призвело до того, що агент Трампа Майк Коуен, так, власне, заплатив за мовчання Стормі Деніелс. Власне, це фіксується в обвинуваченні прокурорів. І, власне, свідок це підтвердив. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!